Дворічний Павлик Коломієць не чує від народження. Як і його старша сестра Поліна, їхня мама Олена каже, має з чоловіком ще одного найстаршого сина, який не має вад слуху. В нашій здоровій родині з'явилася дитина, яка не чула, і ми про це не знали і не розуміли, що таке може статися. Те, що дочка Поліна, каже Олена, не чула від народження, виявили не одразу. Першою дитиною це був шок, і всі етапи, які проходить людина, від несприйняття, від страху, від агресії, говорять, а почекайте, там, це ж вона маленька, там слух визріє, не визріє. Потрібно хапатися зразу, контролювати зразу. Коли Поліні було 1,5 роки, їй вживили імплантат. Дитина навчилася говорити, відвідує звичайний дитячий садок і збирається в звичайну загальноосвітню школу. Лікар-сурдолог Людмила Мусат каже, вживлювати імплантат слід до 5-річного віку. Дуже важко відкоригувати і скажімо, дитину навчити чути, тому що можна відновити слух в плані, дитина буде чути, але слухати вона не вміє, і корекція тут дуже складна, дуже дитина після 5 років має великий дефект мовного розвитку. 8-річна Аріна Монастирська, яка відвідує 1-й клас Хмельницької музичної школи, де вчиться грати на скрипці, від народження чула, але надто погано, каже її мама Олена. За її словами, слуховий апарат дитині мало допоміг. У віці 3 років дівчинці поставили імплантат. Буквально місяць після того, як пройшла операція після першого підключення, вона вийшла на вулицю і питає, і показує, що це, 3 роки було, що це, і вона перший раз в житті почула, що таке шелест листя. І вона настільки була вражена, що я, звісно, до сліз. Після операції потрібна довга і безперервна реабілітація. У Київ-Лор-інституті порадили записати дитину в музичну школу. Інструмент Аріна вибрала сама, 1-й рік ходила в підготовчий клас, тепер у 1-й. Вона не розмовляла. По суті, тільки були самі основні склади. Пройшов цей рік навчання, і я замітила, що сприймає вона дуже швидко все. Крок за кроком ми брали пісеньки, на склади розбивали, співали, потім це все грали, потім інтонували. Аріна каже, її мама відвідує 6 спортивні секції – плавання і спортивної гімнастики, і має успіхи. Олена Монастирська принесла її медалі зі змагань. Дівчинка каже, з усіх занять найбільше любить грати на скрипці. Грати і співати. Дворічний Павлик Коломієць, який спілкується з батьками поглядом і рухами, бо жестову мову дітей такого віку ще не вчать, стоїть у черзі на безкоштовний імплантат. Коли його вдасться отримати, в червні дитину прооперують. Купити прилад за власний кошт сім'я не може через його вартість. Починаючи від 670 тисяч гривень і вище. Директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич каже, зараз у черзі на 1-й безкоштовний імплантат в області перебуває більше 150 дітей. В минулому році ми запротезували 7 дітей з обласного бюджету частково, місцевих бюджетів і державний бюджет. Є державна програма, вони стають на чергу через Міністерство охорони здоров'я і так, а також місцеві органи самоврядування також виділяють кошти. Цього місяця Олена Коломієць заснувала громадську організацію «Право чути» та очолила її. За її словами, в організації зараз 3 жінок, які мають дітей із вадами слуху. Ця організація покликана допомогти людям і дітям, сім'ям, в яких живуть люди з порушеннями слуху, а також нечуючі люди. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.